Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт, Шеву! От ти собі уявляєш, у таких печерах, де ми зараз стоїмо, колись жили славетні опришки. І ховали скарби. Цікаво, чи є скарб у нашій чарівній печері? Є! І цінніший за все золото світу! Діаманти? Ні, це легенди нашого народу. Вперед за народними скарбами! Час віддавати їх людям! Містечко Сігет. Там ярмарок. Йдемо глянемо. Ні разу не був на такому ярмарку. Доброго здоров'я. Як тебе звати і звідки ти? Лесь Бідарюк. Я з Треблівки. Видно, не з добра продаєш свого коня. Їсти щось треба. А кій останє на господарстві? Почекай на нас. Вернешся додому з конем, але з хорошим. Ліпшого коня ви на всьому ярмарку не знайдете. Але не дешево. А я не купувати прийшов, а заміняти твого коня на іншого. То лиш довбуш може у бідних панів забирати і біднякам віддавати. А ти не помилився, я і є довбуш. Людоньки, мене довбуш пограбував, ловіть його! Так тобі й треба. Після цієї пригоди у Стеблівці завжди були раді довбушу. Одного разу він був у тих місцях і заночував у Бідарюка. Добрий вечір. А чи можна заночувати? А як же? Чінко, неси кусок сала, ріпи, хліба. Дорогого гостя будемо частувати. Бачив, до вас довбуш зайшов. А то вам що до того? Та ж опришко. От твого чоловіка в опришки забере. Не будеш, Леся, бачити. Поволочиться він. І таке може бути. Що ж робити? Йду, я скажу жандармам, хай арештують довбуша. А ти припильнуй, щоб він з хати не виходив. Що там несеш, бідаку? Та кисіль несу. А ну дай сюди. Гарний кисіль. І сон трави. Спи, жандарме, спи. Дякую, Лесику, що врятував. Та ми ж свої. От тільки жінку мою прости. То сусід її намовив. Колись у гості й до твого сусіда зайду. Бувай здоровий, чоловіче. Після того випадку мадяри почали називати село Стеблівку Салдобуш. Мовляв, там був довбуш. Ой, Ніку, тікаймо. Змій, що легенди краде. Не смикайтесь. По-доброму віддайте легенду. А я з якогось глечика кисію попив. Щось очі злипаються. Кисіль Бідарюка і нас врятував. Тож ми принесли ще одну легенду до скарбнички. Подорож вдалася. Бувайте здорові!